вас. Про всі актуальні події понеділка, 24 жовтня, дивіться зараз у програмі «Про головне». Капітальний ремонт вулиці Бежівка завершено. Минулої п'ятниці, 21 жовтня, залучивши 50 одиниць техніки, покладено 1300 тонн асфальту на проїзну частину. Про це повідомив на черговій нараді керівників основних служб міста перший заступник міського голови Микола Корнійчук. В суботу, неділю продовжувалися роботи. От асфальтувався тротуар, і ці роботи будуть продовжені сьогодні, для того, щоб на цьому тижні закінчити ремонт цієї вулиці і зробити всі там тротуари, які передбачені проектом. У Борисполі відбувся чемпіонат з футболу серед збірних команд учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Окрім того, сьогодні також зіграли фінальні змагання учні 7-8 класів. Це змагання в нас щорічно проходять серед школярів. Сьогодні у нас фінальні змагання серед 7-8 класів. Минулого понеділка ми закінчили змагання серед 5-6 класів, де в драматичній боротьбі в серії післяматчевих пенальті перемогу здобула ЗОШ номер 6. Нещодавно правоохоронці затримали жінку, яка перебувала у стані алкогольного сп'яніння. При перевірці по базі «Армор» – це інтегрована пошукова інформаційна система Міністерства внутрішніх справ України. Вони виявили, що особа знаходилась в активному розшуку через причетність до скоєння крадіжки з магазину у Борисполі. Поліцейський екіпаж при патрулюванні по вулиці Головатого помітили громадянина, який поводив себе дивно, а побачивши патрульних, сховався у арці прилеглого будинку. Під час поверхневої перевірки даної особи виявили прозорий поліетиленовий пакет з речовиною, яка була схожою на наркотичну. Після чого на місце події відразу викликали слідчо-оперативну групу Бориспільського відділу поліції для подальшого з'ясування обставин. На сьогодні це всі новини. Більше цікавої інформації ви зможете дізнатись на сайті та в ефірі телеканалу вашого міста. З вами була Кароліна Савсюк.